Обстріли на Донбасі тривають. Попри оголошене перемир'я, бойовики 4 рази били по українських позиціях на всіх напрямках. Нашим армійцям довелося відповідати. Жоден військовий сьогодні не постраждав. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Днями під окупованою Горлівкою українським бійцям довелося відбивати атаку ворога. Країна має святкуватися. Війна не має залежати від того, що Різдво, Новий рік, старий Новий рік, ну, має бути. Свята мають бути. Ми маємо бути сильними, здоровими, і ми переможемо. Диверсійна група російських найманців намагалася пройти між нашими позиціями. Ворога вчасно помітили. ДРГ намагалася сюди приходити. Гражданські такого обикновенного дома не запалили. І думали відвлечь наше увагу. А група пішла у нас по низу балки. І була група у них із 4 чоловік. Да, один із них, звісно, не повернувся. Після відступу окупанти відкрили вогонь з мінометів по мирному селу в тилу наших військ. Армійці розцінюються як паніку в лавах найманців. Вони очікували від нас наступу. Не знаю, звідки їх така інформація. Підвозять боєприпаси, їжу, напевно. Ротації там якісь у них там. Ротація відбувалась. За півроку операції об'єднаних сил окупаційні сили зазнали відчутних втрат. За час проведення операції об'єднаних сил втрати ворога складають вбитими біля 400 і більше чоловік, а пораненими, травмованими інші втрати він поніс більше 800 чоловік. Операція об'єднаних сил, яка проводиться під єдиним керівництвом, довела свою спроможність стабілізовувати ситуацію, створювати відповідні безпечні умови для розвитку Донеччини та Луганщини. Це один із головних здобутків. У ці місяці головне навантаження на українських контрснайперів. Характер бойових дій на фронті зараз такий, що саме контрснайперська боротьба є чи не найголовнішим чинником українських перемог на сході України. Тут українські бійці протистоять дуже професійному ворогу. Дуже тяжко їх виявляти, дуже тяжко. Бо підготовка, ну, спеціалісти. Це не хлопці з рогатками, це точно не шахтери, які знайшли десь СВД в шахті і стоять напроти нас. Ми стараємось відповідати достойно. Довгі години в зимовий період ці хлопці нестимуть варту у лісосмугах Донбасу, щоб попереджати можливі атаки ворога. Зараз дуже важкий період, так як ми знаємо, що у нас свята почались, що ворог теж не спить. Він намагається нас провокувати на відповідь, але ми його стримуємо. Стримуємо своїм вогнем, стримуємо своїм контрснайперським вогнем. Вони ховаються, але ми їх знаходимо. Ворог мовчить, але це наші позитивні результати. Згідно із черговим розпорядженням командування Збройних сил, українські контрснайпери отримали нову сучасну техніку для своєї роботи заради миру на сході України. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.